Росії на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Москві наші спортсмени щодня дарують нові перемоги. Золото і бронзу в шостий день змагань здобула збірна України. Наш Богдан Бондаренко став чемпіоном світу в стрибках у висоту. Бронза – в Ольги Саладухи у потрійному стрибку. Результат українки – 14 метрів і 65 сантиметрів. Після фінішу новоспечений золотий медаліст Богдан Бондаренко не стримував емоцій, та це й зрозуміло. На старт українець вийшов із травмованою ногою, але навіть попри це перевершив власне досягнення. Фактом, вдалося поспілкуватися з нашими переможцями в Москві. І перше запитання у нас до чемпіона світу. Богдане, ну що ж, я вітаю вас. Чи очікували ви такого результату високого? Ну, сезон уже как бы до этого момента складывался довольно отлично, прекрасно, и поэтому хотелось просто показать тот результат, на который был готов. И вроде как это получилось. Тяжело было как бы эти два дня ходить и ожидать, что будет, получится прыгать, не получится, как будет состояние здоровья, ноги. И поэтому я считаю, что на фоне вот этих всех болячек это отличный результат. Ольга, ну а два роки тому в Кореї вам вдалося перемогти нинішню чемпіонку з Колумбії. Чому ж не вийшло цього разу? Конечно, я хотела защитить свой титул. Это была главная задача, наверное, на этот сезон. Но немножко не справилась, наверное, с дорожкой, не справилась технически. А так, по, наверное, силовым качествам, по всем параметрам в этом сезоне, по результатам мы были, наверное, все равными. Что одна Катерина, что вторая, что я. Ну, наверное, побеждает сильнейший. На этот момент была колумбийка, наверное, была сильнее. Поэтому, ну, еще не все потеряно. В Пекине есть чемпионат мира через два года. Будем там бороться за основные медали. Я дякую. Я нагадаю, що це було пряме включення з Москви. Ми спілкувалися з нашими свіжоспеченими чемпіонами. Це був Богдан Бондаренко та Ольга Саладуга, які продемонстрували блискучі результати на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Москві.